Швидкий поїзд номер 85 з полученням Запоріжжя-Львів буде прибувати до третього перону. Ми з Покровська. Ну не Покровська, а Бєлінська Покровського району. Яка ситуація? Чому вирішили виїжджати? Чому вирішили? Ну страшно стало. Стали прильоти. І онуки наші раніше виїхали. Ми їдемо к ним тепер. Ага. Важко дуже. Бої. Ну, у нас там ще ні, ну так вже просто близько, дуже близько підійшли. Ми вже прийняли це рішення давно. Просто время прийшло і пора їхати, все. Нове життя. Прильоти тільки, перельоти, воно ж слышно. І содрогаєшся, прячешся, переживаєш. Тяжеловато. У нас это, там привозят это питьевую воду. А так, ну, среди населения нашего тоже многие поуезжали, с детками поуезжали. Зараз рахуйте щодня, це два або три евакуаційних потяги. От, і фактично ще були евакуаційні автобуси, вони були вдень, вночі, ми не рахуємо. Це люди, які потребують зустрічі. Вас город, місто Львов зустрічає. Як ви доїхали? Добре. Ми з Мелітополя. З міста Мелітополя окупували нас. Чесно кажу, чеп не хотіла за кордон. Якби мене тут вилікувало, я дуже хочу на ноги встати. Я хочу ноги вилікувати. Добрий день. Турбує медико-психологічну допомогу Львівський залізничний вокзал. У нас сьогодні прибула жінка з Мелітополя, 73 роки, велика вага, на кріслі колісному. А зараз є вільні місця? Можливо... Зараз в мене ще люди живуть, поки не знаю. Де можете містечко, скажіть, у нас різні варіанти до дзвону, але поки що позитивні відгуки – це те, що жінку може прийняти підбуш. От, я розмовляла з директором, але потрібно скерування від соціального захисту. Залу. Поїзд відправляється о 15 годині